інакше, я думаю, що нам кабзидець буде. Ну і головна новина, те, про що говорив президент, це звільнення полонених. Ви там зауважили, що він говорив навіть про захисників ЧАЕС, ну, тобто це початок війни. Це вони люди, досі в полоні, так, вони досі в полоні, і я так, і їх, вони періодично, ну, фактично в кожному обміні є новина про нацгвардійців, які були захоплені в полон на Чорнобильській атомній електростанції. Там є відео, да, від офісу президента, там частина його вже була показана, ну не знаю, просто це річ, яка важлива, тому давайте подивимося. Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Добрий вечір! Вітаємо! Піхота, піхота! Слава Україні! Героям слава! Обмін був 90 на 90, і я дивилася, росіяни вже теж почали, раніше ж теж вони не показували ніколи своїх полонених, а зараз почали вже публікувати відео, типа, як повертаються з полону їхні військові, ну, але в них там все одно це своєрідна дуже така, як це сказати, ставлення до цього всього. Ну, чесно кажучи, на їхніх, я просто не знаю, у них змінило, там же ж ти кажеш, що вони замовчили, вони то міняли, люди поверталися, да, ну, на Росію, на болота, от, і просто цікаво, яке до них ставлення там всередині так званого російського суспільства, тому що там у них свої нюанси, які, ну, немає, я так розумію, такої поваги, як от до, як у нас, до людей, які, ну, в полоні перебували з початку війни, ЧАЕС. Ну, важко сказати, наскільки дійсно там в них змінилося ставлення, але от книжка, про яку я згадувала вже неодноразово в ефірі, ці останні покидьки Східного фронту «Плохія», там описана, там є епізод, який, власне, там призвів до конфлікту між Рузвельтом і Сталіним стосовно якраз полонених, стосовно того, що коли почав Східний фронт рухатись в Європу, і почали звільняти концтабори, і там і табори військовополонених, там були американці. І американці вимагали Радянський Союз, а це Радянський Союз з східного боку, якби захоплював ці території, на яких були табори, і вимагали американці пришвидшити якомога процес повернення людей додому, які були в полоні. А Радянський Союз нічого не робив, бо вони просто, ну, типу, вони не розуміли, а що, чому вони мають поспішати, це ж типа зрадники. Вони в полоні були. І там були епізоди навіть, коли там людям, яких звільнили з полону німецького, нацистського полону, наприклад, десь на території там Східної Польщі або що, і їм доводилося добиратися, а точка збору, звідки американців, які були в полоні, відправляли вам в Штати, була Одеса. І от люди зі Східної Польщі під час Другої світової війни, не знаючи мови, не розуміючи там всіх нюансів, мали самотужки дістатися до Одеси. Можете взагалі собі уявити цей процес, як це все виглядає? Ну і умови, в яких їх тримали, вони, м'яко кажучи, були погані. Тому як вони зараз, паралелі можна проводити, бо ми бачимо, як паралелі спрацьовують
з Другою світовою, у всьому, у викрадених пральних машинках, камерах спостереження там і так далі, у винищенні населення місцевого на окупованих територіях. Тому, в принципі, є певна, як сказати, певна тенденція. Ну і згадайте ще оці Єрофєєв, як його, тих, що на Савченка поміняли. Надію Савченка поміняли, ну ви згадайте просто, як все це виглядало. Тому, якби, але вони от щось в себе викладають, якісь відоси вже з поверненням героїв СВО. Олександров Єрофєєв, ого. Так, Олександров Єрофєєв. І відповідно намагаються вони щось робити, але я не знаю, як себе можуть почувати люди, які когось вбивали, а потім сиділи, клеїли пакетики Єва. Так, як себе можуть почувати? Там всі зауважують, що вони, по-перше, хорошо кушають, як цитата, да, із Ільфа і Петрова. По-друге, ви ж бачили, як виглядають наші військовополонені. В контексті цього, знаєте, цей МКС видав ордери на Шойгу і Герасимова. Ну, люди тримають в полоні, влада, не люди, а люди, тут неправильне слово. Російська влада тримає в полоні людей 2.5 роки. Подивіться, як вони виглядають. Ну, про що можна говорити? Це я просто, я перепрошую, я посміхнувся, бо почав гуглити Савченка, і там, значить, Порошенко сказав: на Україну вернулась надежда. Надежда Савченко. І ти такий тепер сидиш, думаєш, господи. Таке було. В друге місце. Так, і таке з нами було, власне, це правда. Але треба нагадати, що зараз діє норма закону, який вступив в силу 18 травня, коли військові, які були в полоні, мають право демобілізуватися. До цього вони такого права не мали, проходили лікування відповідно військово-лікарську комісію і далі служили. І це прям була така проблема для людей, які в полоні побували, зараз вони можуть звільнитися. Ну, мають. Там, я скажу так, що спілкуючись з хлопцями, яким вдалося демобілізуватися там в силу поранень, да, бо якщо ти навіть не був в полоні, у тебе великі психологічні проблеми, а якщо був, то це взагалі окрема історія, і ну я не зовсім розумію. Звісно, якщо у людини є бажання, то її ніхто не може заборонити далі продовжувати службу в ЗСУ, але ну, після... Так, це можливість, це правда. Ну, дуже ж важливо, що різні Женевські конвенції, вони базово мають на увазі, що як людина, яка була в полоні, не може не брати участь більше у військовій службі, що логічно. Але вони не були, ці конвенції, ну ці положення не були імплементовані в наше законодавство. Ну, тобто вони в природі існували, і я просто пам'ятаю, що інтерв'ю Стаса Асєєва, де він говорив про те, що ну от можна скористатися цим правом за Женевськими конвенціями, тобто в і Україна ж визнає Женевські конвенції, тобто міжнародна норма така є, але не була імплементована в українське законодавство. Зараз її імплементували, і відповідно, ну це норма діє. Тобто, ви можете подивитися, в мене якраз на цю тему є інтерв'ю в програмі «Спектр» з Євгеном Шибаловим, який вже і демобілізувався якраз, користуючись цією можливістю.